На міні-сцені у квадраті незвичайна картина – хлопці у камуфляжі. Наспівують пісні, іде традиційне перед звичайним концертом налаштування інструментів. Ось тільки виконавці незнайомі. Точніше, з одним з них, Ігорем із Чернігова, ми познайомились під час інтерв'ю, в якому він розповідав про те, як проходила тактична підготовка нашого добровольчого формування територіальної громади Славутича на полігоні. І ми поцікавилися у Сергія Равчевського, він не мав би виступати сьогодні ввечері на благодійному концерті вуличної музики з бавовна оркестром. Це у нас такий спонтанний захід. Якби я познайомився з військовими, які зараз в Славутичі перебувають з Чернігова. От, ми так пограли кілька разів тут в центрі на гітарі і випадково зустрілися з... з Ігорем там ми якраз познайомилися, да, з Олею Мельник, яка нам запропонувала в квадраті зробити такий благодійний, да, концертик. Ми погодилися, зібралися, я зібрав своїх же славутичських хлопців бавовна оркестра, ми свої старі пісні повторили, нові якісь взяли. От зараз підійшли хлопці, зараз відрепетирують і почнемо такий імпровізований благодійний концерт. Їх через 2-3 тижні відправлять в гарячу точку, тому що для них, може, сьогодні назбираємо їм в дорогу. Тобто їм гарно, їм приємно і поспівати, тому що перед боєм треба ж поспівати. Так, звісно, і поспівають. Я думаю, прийдуть їх побратими, славутичани. Такий у нас буде теплий, ламповий музичний вечір. Наголошую, такий він імпровізаційний, але буде класно. Ось так Сергій Рабчевський презентував нових артистів, і вони розпочали цей концерт. Не маю такого досвіду, щоб виступати з великої сцени для людей, але мене засунули першим, мене не шкода, значить. Спробуємо вам сьогодні трошки пограти, підняти вам настрій. Так, звати мене Ігор, я військовослужбовець. Мені дуже подобається ваше місто, і в телефонних розмовах з дружиною розповідаю, як тут здорово, чисто, весело. І вже звучала така фраза, ну так, може, давай ми сюди переїдемо, то побачимо, можливо, ми будемо скоро мешкати дуже поруч з вами. Не судіть строго, може, що не вийде, але ми будемо намагатися. Гей, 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 соколи, оминайте гори лісі довги, дзвін, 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 дзвіночку, степо виїжджай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори лісі довги, дзвін, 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 дзвіночку, степо виїжджай, дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси дови, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси дови, дзвін, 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 дзвіночку, степовий мій дзвін, дзвін, дзвін. Хлопці співали близько півгодини і, знаєте, цілком злагоджено та душевно. Пролягла дорога від твоїх воріт, ну, до моїх воріт, як струна. А чому ж згубився той самотній світ, знаєш, ти одна. Зимня осінь ще той світ листям не накрила, а до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, і не розквітне проміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей своїх блакитних промінь, заспівай мені в останній раз пісню, ту візьму собі на спомин. Пісня буде поміж нас. Часом буває так, що хочеш почути речі, які ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще, бо очей не мати. Ти дивишся в кухні на крани воду, а правда ні звідки не виходить.
в очі тобі знайомі, а твої очі моїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Виявилось, що в їх репертуарі є і авторські пісні, складені в батальйоні. Україна в огні, гора нам, ми з вами, бо прийшли москалі, що звали себе братами. За трудні закупи нас вони хотіли, а Чернігів стоїть, набирає сили. Підтримають оборону солдати 162-го батальйону. Це жінок і дітей, і непроханих гостей. І тримають оборону хлопці із Чернігівського батальйону. Це жінок і дітей, і непроханих гостей. Цілий рік нас морок обіймає, рижить земля і гірко плачуть діти, а навіть смерть сама того не знає, кому із нас сьогодні бути вбитим. Навіть смерть сама того не знає, кому із нас сьогодні бути вбитим. Так вперед, козаки, за вольною волю, за Полісся і Донбас, і за Чорне море, за квітучі сади, що родять багато, Україну бідуть, будем захищати. Заслужені оплески наприкінці виступу, а далі Сергій Рябчевський та Бавовна оркестр. Мінове проміння сонця зорі, бореться і стінь високо вгорі, зоця вищі неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора, радуйся молоду в синій руці, мороспад молоді світлі ріці, бим барабан, бам, бам, барикан. І знову повертаємося до інтерв'ю з Сергієм. Тобі краще співати пісні, які тобі більше сподобаються? Чи ти дивишся на публіку і розумієш, ні, ця пісня не піде, я поспіваю їм щось проще? Якщо мова йде про такі концерти, то, звісно, я беру, як правило, пісні, які подобаються людям, деколи там додаю якісь маловідомі пісні, щоб людей трохи просвітлювати в цьому плані, щоб вони щось нове чули. Ну, тому сьогодні будуть і відомі хіти, і щось свіженьке, новеньке. Да. А є такі пісні, коли ти їх виконуєш, ох, блін, жаль, не моя. Я про це теж думав, не сложилось. Ось хтось написав раніше мене, а я би її взяв у себе. Ну, я би її, мабуть, вважав своєю, але хтось написав. Які? Ну, які не скажу, їх багато, звісно, коли чуєш класну пісню, думаєш, о, класно, що її написав не я, але, в принципі, я не поет, не професійний музикант, це трошки не моє. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна країна зажурилася. Червону калину підіймемо, а ми нашу славну країну, хей-хей, розвеселимо. Маршерують наші добровольці.
колишньому моєму плейлисті на концерт найбільше пісень гурту «Тінь сонця». Їх фронтмен Сергій Василюк, він зараз теж є чинним військовослужбовцем, і у нього є дуже багато таких класних патріотичних пісень. Так само є на сьогодні гурт «Антитіла», славно звісно, «Червона калина», якби це от ті люди, які зараз і служать, і всі їх пісні співають. От. А в цілому плейліст такий дуже різноманітний, послухайте, побачите. Дякую. І останнє запитання. А російською мовою ти зараз зовсім не співаєш. Є ж там Макаревич, «Машина в часу», там «Ногу звело». Ну такі грамотні, я б так сказав, росіяни, які уїхали із Росії і співають досить приємні такі класні пісні. Гарне питання, актуальне, але ні, з 24 лютого минулого року, не знаю, чи пауза, чи ні, але зараз точно, навіть так звані «хороші русські», зараз не на часі співати російські пісні, які б вони там не були гарні. Тим більше у нас є багато чудових своїх пісень, тому якби... А що дало товчок, от з тої точки зору? Це іменно війна дала товчок? Не було ж так багато українських пісень, а вони якось з'явились, і зараз зараз так багато, що конкуренція між ними? Що цікаво, всі ці класні пісні, вони були до повномасштабного вторгнення, але оце от засилля російськомовної музики, воно їх трохи от не давало їм прорости. І зараз вони як звільнилася така от ніша, і вони от з'явилися, всі про них знають. Сьогодні в моєму плейлисті більшість пісень були написані до 2022 року, але вони просто своєю актуальністю вражають. Крізь віки пронеслись козаки, наче у тумані сивім, там орда, там ляхи, там Москва, на Вкраїну прищасили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях. Стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях. Пою шлемом задо, там соло Це ті відомі пісні, які підспівували практично всі глядачі. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити в долю, але в тебе вірить Бога. Бо поки сонце сяє, поки вода тече. У фіналі знову військові з Чернігова заспівали ще кілька пісень. Росія моя люба, я йду в останню путь. Коли я виріжу дуба, мене ти не забудь. Кохаю тебе, мила, хоча я напився ще. Життя нас розлучило, та не розлучить мене. Росія моя люба, я йду в останню путь. Я вирішу дуба, мене ти не забудь. Кохаю тебе, мила, хоч я напився ще. Життя нас розлучило, життя нас розлучило, життя нас розлучило, та не розлучило.
ближче до фіналу із Сергієм Рабчевським та Павовна оркестром заспівала зовсім юна співачка Анна Мельник. Ось таким вийшов благодійний концерт у середу у «Квадраті». Жаль, глядачів було небагато. Але завдяки організаторам та учасникам концерту вдалося задонатити понад 10 тисяч гривень. Всі вони підуть, як казав спочатку Сергій Рабчевський, на потреби хлопців Ігоря та Вадима, учасників концерту та їхнього батальйону. І, до речі, 28 липня у п'ятницю знову відбудеться концерт. Учасники ті ж самі, будуть нові пісні. Запрошуємо всіх бажаючих, не пропустіть і не скаржитесь, що вас не попереджали. 28 липня, вечір, «Квадрат». Чекаємо.